Отже, з нами зараз на прямому зв'язку Микола Поворозник, перший заступник голови Київської міської державної адміністрації. Пане Миколе, вам доброго здоров'я. Доброго дня. В рамках запровадження карантинних обмежень в столиці нашої країни, чи готова столиця економічно їх прожити без підтримки і фінансування центральної влади? Тобто, чи вистачить міського бюджету на це все? У нас найбільша стаття видатків – це робота громадського транспорту. У нас є передбачені бюджетні кошти. Я поки що не бачу проблем з фінансуванням даної статті видатків. Все решта – вчителі, лікарі, структури, які фінансуються з міського бюджету, не повинні відчувати якихось складнощів. Що стосується підприємців, я нагадаю, нами були ще минулого року запроваджені відповідні пільги, що стосувалися оплати оренди, землі, і вони будуть діяти безпосередньо до кінця карантину, коли буде завершено карантин, навіть більше, там, по-моєму, плюс 3 місяці після завершення карантину по території. Пане Миколе, а чи плануються якісь фінансові відшкодування малому та середньому бізнесу, який буде змушений в умовах карантинних обмеженнях працювати зовсім по-іншому, а іноді навіть і не працювати? Ну, прямих виплат з бюджету не планується, але я сказав, що нами зроблені відповідні пільги малому та середньому бізнесу, що стосується ними стосується оплати податків, а також оплати оренди на комунальне майно і землю. Паном мером було сказано про закупівлю великої достатньої кількості вакцин для киян. З огляду з того, що Київ зараз входить вже в червону зону, чи буде збільшуватись ця кількість вакцин в майбутньому? Я маю на увазі, що за кошт Києва вони будуть ще додатково докуплятись. Ми працюємо спільно з урядом в цьому напрямку. Я вам скажу так, що подолання пандемії – це комплекс великих заходів, в тому числі включає і вакцинацію. Але сьогодні ми в першу чергу вводимо обмеження в місті, додаткові до помаранчевої зони, яка встановлена у нас рішенням Кабінету міністрів, виключно для того, щоб розвантажити медичну систему, і виключно для того, щоб перервати ланцюжок захворювання, тому що з такою кількістю госпіталізації щоденно ми за кілька днів не зможемо приймати хворих в лікарні. Зрозуміло. Дякую вам за відповіді. Дякую за те, що ви знайшли час вийти до нашого ефіру. Микола Поворозник, перший заступник голови Київської міської державної адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.